«Врятуй життя дитині». Акцію з такою назвою проведуть у Тернополі, аби зібрати кров для онкохворих пацієнтів гематологічного відділення Тернопільської міської дитячої лікарні. З 1 до 31 жовтня тернополянам розповідатимуть, як можна долучитися до акції, а з 1 до 30 листопада збиратимуть кров. Минулі роки, 2012-2013, вона була проведена досить успішно. Було зібрано близько 20 літрів крові було зібрано. Сподіваємося, того року вона буде більш масштабною, в більших об'ємах зберемо для онкохворих дітей кров. Зараз акція є всеукраїнською. Залучені також відомі співаки, гурти. Тернополянам, які хочуть стати донорами, достатньо зателефонувати за номером 097-186-39-59. Таким чином людина реєструється у волонтерів та отримує детальну інформацію. Коли хворіє дитина, це для сім'ї дуже велика трагедія, а саме коли дитина хворіє на онкозахворення. Ну і ми дуже будемо вдячні, коли люди будуть залучатися, допомагати, бо кров – це є те, що є в кожного, а саме коли віддаємо ми кров для маленьких дітей, ми рятуємо їм життя. У Тернополі здати кров можна у центрі переливання крові, який знаходиться по вулиці Клінічній, 8. Також здача крові проводиться з 9 до 1 години. І потім, після того, як людина здає кров, вона може дізнатися за її власним бажанням, якій саме дитинці пішла її кров. Це достатньо дати запит за номерком, яким вона здавала, і дізнатися про це. Також досить важливо пам'ятати, що тепер в законодавстві України є трошки зміни, тому кров здавати можна лише за місцем прописки. Тому потрібно звертатися у лікарні, питати, де є відділення і здавати кров. Перед здачею крові потрібно ознайомитися з елементарними правилами. Людина має бути без інфекційних хвороб, ну це вже знається безпосередньо на місці. Робляться такі експрес-аналізи, які показують, чи людина не має ніяких захворювань, і потім здається кров. Також бажано пам'ятати, що після процедур пірсингу, татуювання і інших процедур, там голковколювання, не можна здавати свою кров, це повинен пройти рік. Також у нас в Україні кожна людина, яка досягла 18 років, може здати кров до 45 років і вагою не менше 50 кілограм.